Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок» і зовсім скоро ми поспілкуємося з нашими наступними гостями про фестиваль кіно «Хвилька», який вже завтра стартує у Тернополі. Пропонуємо вам переглянути промо цього фестивалю. Третій всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації та телебачення «Кіно «Хвилька». Для усіх, хто любить кіно і мультики. Для тих, хто мріє бути телеведучими. З 11 по 14 квітня у Тернополі. Квести, майстер-класи, кастинги, фільми та мультфільми, конкурси, зустрічі з акторами та творцями кіно. У Народному домі перемога. Реєструйся і приходь. Отож, реєструйтеся і приходьте. Вхід вільний, так? І ми вже можемо поспілкуватися з нашими гостями, які завітали до нас у студію. Це, зокрема, координатор фестивалю «Кінохвилька» Наталя Орищак та співорганізатор Олена Мудра. Доброго ранку, вітаємо вас у студії. Доброго ранку, раді вас бачити у студії «Файного ранку». Нам вже не терпиться дізнатися, чим дивуватимете цьогоріч на фестивалі «Кінохвилька». Ну, перш за все, ми хочемо запросити усіх тернополян і тернополяток, і, звичайно, усіх гостей, хто буде на цей час у місті, на цей фестиваль, тому що це буде свято. Свято кіно, мультиків, анімації. Адже хто не любить кіно? Якщо запитати діток, ти хочеш зніматися в кіно, то, безперечно, море рук. І ми будемо раді усіх чекати. Чим ми будемо дивувати? Перш за все, ми хочемо створити проект. Ми працюємо вже третій рік поспіль на те, щоб виховати у молодих людей і їхніх батьків культуру, фестивальну культуру. Адже погодьтеся, що на сьогоднішній день це дуже цікава форма спілкування. У всьому світі люди знають, що таке фестиваль, це комунікація, це місце, де збираються однодумці, так? Адже є різні фестивалі. Скоро в Тернополі буде фестиваль «Їця», всі знають, що це мистецький, літературний фестиваль. А це фестиваль такого формату всеукраїнський, де ми не лише очікуємо наших тернополян, а ми цьогоріч очікуємо дуже багато гостей з різних регіонів України. Розкажіть детальніше про програму. Вже завтра стартує фестиваль 11, 12, 13, 14 травня. Що в мене з тим травнем? Квітня? Я вже не знаю, щось мені… Хочете тепла. Це вже другий раз обмовився за цей ефір, так. Розкажіть більш детальніше про програму. Насичення, я так розумію, буде дуже велике. І як взяти участь безпосередньо дітям? Перш за все, це вхід вільний. Це фестиваль для усіх, нема ніякого обмеження. Це треба повторити людям ще раз. Друзі, не треба нічого, просто приходите, реєструєтеся і відвідуєте 4 дні. Маєте куди, зокрема, батьки і бабусі, дідусі, відвести своїх малят і заохотити їх заграти, зокрема, на 4 дні. Так. Юро, дуже дякую, тому що, насправді, активність – це дуже важливо, бо інколи люди кажуть, ой, субота ми поїдемо до села купати картоплю і збирають дитину. Фестиваль – це свято, і це важливіше, ніж картопля, хоча й треба посадити весною. Погода, дощ, картопля відміняється, всі йдуть на фестиваль. Хочу одразу зауважити, я зараз розкажу програму, але якщо би був дощ, то наша вся основна програма перенесеться до Народного дому України. Угу. Тобто просто потрібно стежити, а так фестиваль справді починається вже завтра, і він починається з кастингу від Одеської кіностудії. Угу. Це наші постійні партнери, і я хочу відмітити, що цей фестиваль приходить за підтримки міського голови Сергія Надала, а також Тернопільської кінокомісії. Тернопільської кінокомісії. Це голови Асоціації кінокомісій усієї України Леоніда Бицюри. І нам дуже пощастило, тому що Тернопільська кінокомісія сьогодні працює в Україні найкраще, і свого роду Тернопіль став такими другими канами, куди залюбки хочуть приїжджати усі сценаристи, актори. Юр, ви знаєте, так? Тобто останнім часом у нас дуже багато допрем'єрних показів, і нас це дуже тішить. Наші діти знімаються у кіно завдяки тому, що проходять фестивалі, і вони отримують відразу головні ролі. І цих зірочок ми обов'язково покажемо на фестивалі, і діти отримують новий стимул, щоб приймати в цьому участь. І все починається з кастингів. Отож, літературне Тернопілля, Франка 21, але кастинг лише за реєстрацію. На офіційній сторінці фестивалю можна реєструватися, є контактні телефони. І
що ми вели цього року? Це для того, щоб підняти активність і, власне, привчити діток до цієї фестивальної діяльності, то ми створили QR-код, і ми зараз зустрічаємося з багатьма дітками у школах, робимо зустрічі, для того, щоб вони вчилися самостійно реєструватися. За QR-кодом можна пройти за цим посиланням, считати, і можна зареєструватись, можна прочитати програму фестивалю. Я думаю, що це дуже зручний формат. І головне, можна вислати свою роботу на конкурс. У нас іде два конкурси: конкурс костюму і конкурс соціального ролика. І роботи вже приходять. Направду, кінохвилька став вже такою доброю традицією, так? І кожного року організатори не втомлюються дивувати чимось новим і новим. Хто з відомих мультиплікаторів чи акторів завітає до Тернополя? У нас дуже сильна локація мультиплікації, просто бомбезна. Це буде новий поштовх для розвитку. До нас приїжджає Сергій Гармиш, це флеш-анімація, це людина, яка працює в 2D, 3D анімації. До нас приїжджає Олег Федченко, це людина, яка зробила мультфільм, робить в стилі пісочної анімації, манкою, приводить свій мультик, дає майстер-клас, так. Будуть наші дивотворчики, дітки, і буде такий знаний мультиплікатор. Приїжджає до нас керівник Ірина Сахалтуєва, це людина, яка продюсер, яка продюсує дуже багато мультфільмів створення і фільмів. Приїжджають до нас мультиплікатори з Луцька, це Імаго студія, це просто бомбезні мультфільми, це анімація будь-яка, в них все рухається, все рухається. Наплічники, вазочки, квіточки. Все оживає. Та все оживає, вони будуть працювати з нашими дітками і працювати з тими, хто прийде на відкриття нашої секретної студії. І, звичайно, це наш зірковий гість Віктор Андрієнко, це актор, режисер, постановщик, продюсер. Він створює анімаційні сцени, він сценарист і режисер фільму «Іван Сила». І цього разу ми в програмі фестивалю будемо показувати повнометражний мультфільм фентезі Микита Кожем'яка. Тобто хочу зазначити, що от ви питали про родзинки цього фестивалю. Перш за все, ми вирішили створити свою студію кінопродакшн. Тобто кожен, хто гість, хто прийде до нас на фестиваль, він попаде на відкриття «Хвилька продакшн». Тобто це буде студія, де дітки, дорослі зможуть познайомитися з усіма професіями кіновиробництва. Чи ви знаєте, що Україна зараз дуже велику увагу приділяє кіновиробництву, тому що кіно – це той інструмент, де емоційно просто будь-яка людина може донести свою ідею, те, що важливо для суспільства. Сьогодні ми говоримо багато про екологію. І ця тема буде також на цьому фестивалі. Дитячі медійні студії, вони посадять алею таку медійності, комунікації. Тому що комунікація – це взаєморозуміння. І через кіно ми можемо донести дуже багато наших ідей. А в Тернополі створюються нові медійні команди. І ми чекаємо їх на нашому фестивалі. Це інтернет-телебачення «Вуаля». Це дитячо-юнацький медійний центр «Планета Z». Це «Тернопіль-1» – нова команда, яку ми ще не бачили в роботі, але вже можемо запросити і презентувати їх як нова команда. Це команда «ТВ4» студії. Тому це буде ще обмін того, що ми вже навчилися за цей час. Розкажіть, мені цікаво, ми вже почули деякі моменти стосовно програми, які будуть фільми і презентовані. Багато буде, зокрема, показів мультфільмів і фільмів? І ваш, можливо, особистий топ мультфільмів за останні роки, які от варто подивитися дітям? Ми будемо показувати Оленкін мультфільм. Це топові мультфільми, які створюють наші дітки-аніматори. І, до речі, на цьому фестивалі, у нас Оленка вже сказала, буде кілька майстер-класів по створенню мультиків в різних стилях. І на цьому фестивалі дуже буде багато майстер-класів. Зокрема, на другий фестивальний день ще буде повнометражний показ фільму «Пригоди Святого Миколая» за участю Верстюка і «11 дітей з Моршина». Тобто це все входить в покази фестивалю. Це можна сказати, що якраз підліткове кіно також зараз заповнюється програма як найкраще. І ви також згадали про те, що на кінохвильку приходять не тільки жителі Тернопільщини, так, а з інших областей. Як розростається географія фестивалю? Які саме області найтакі активніші і весь час майже присутні на фестивалі? Ну, до нас приїжджають гості цього року, гості з Києва, приїжджають гості з Харкова, з Луцька. Тобто схід України. Так, схід України залучений. І з Одеси, Південь, Захід, Львів.
І ми розпочинаємо саме цю роботу фестивалю по прийому робіт фестивальних. Ми пробуємо, як вийде з нашим регіоном, з нашої Тернопільщини в цей раз. Запросили діток з ОТГ приїжджати до нас, зверталися до керівників шкіл, що приводили автобусами. Субота – це якраз той день, коли вони могли це зробити. І надіємося, що наступний фестиваль буде розвиватися і дійсно статус всеукраїнського вже буде розповсюджуватися і на діток. Поки що він розповсюджується на наших гостей, які приїжджають і показують там свої роботи, презентують і надихають нас на творчість. Ну так поки що. Тобто ми плануємо не просто фестивальна робота перед день фестивалю, а щоб це був цілий рік системного обміну. От наші переможці, хочу сказати, що ми ще очікуємо роботи на соціальну тематику і дуже тішить, що діти створюють ці відео, адже ви знаєте, інструментів доступно, тому що сьогодні діти, ми навіть буде майстер-клас зйомка з мобільного телефону, і діти дуже швидко це роблять. У них вже можна вчитися. Те, що їх цікавить. І тому в наше гасло – світ очима дітей. Щоб саме діти транслювали дорослим, про що вони думають, їхні бажання, а не через призму думок дорослих. Медійна грамотність сьогодні дуже важлива, і дуже важливо – це розвиток критичного мислення у молодих людей. Ну і це дуже важливо, тому що саме, можливо, якраз саме з Тернополя, колись ми будемо бачити і своїх Кустуріць, Бергманів, і майстрів кінематографу світового, чому би ні, нарешті Україна отримає Оскар. Ми на це будемо надіятися. Отож, завтра, з котрої години йде перша починається подія? Я би сказала, що завтра це день кастингів, а вже основні дні фестивалю починаються у п'ятницю, 13 година, початок реєстрації зустрічі є біля пам'ятника Івану Франку. Саме звідси починається подорож до кінохвильки, будуть працювати аніматори, реєструвати учасників у костюмах, і тоді ми будемо рушати до Українського дому перемоги. Там нас зустрічають, ми будемо шукати ключ, як відкрити ту кінохвильку, це буде дуже цікаво. Відкриваємо, мандруємо, вітаємо наших дітей-учасників, які знімалися у фільмах, і тоді буде оце таємниче відкриття кінопродакшн, хвилька кінопродакшн. Кожна дитина, яка прийде на наш фестиваль «Кінохвилька», отримає обов'язково 100% подарунки. Тому ніхто не піде з фестивалю з порожніми руками. Вони понесуть не тільки подарунки, а ще нові знання, новий досвід. І, можливо, в своїх школах зможуть започаткувати свої медійні студії, мультиплікаційні студії. Ми завжди готові допомогти. І ми хочемо подякувати усім, хто долучився. Це безпосередньо наше керівництво міста, усі відділи, і культура, і освіта, і усі люди, які розуміють, наскільки важливо інвестувати у майбутнє у наших дітей. Дякуємо. Будемо надіятися, що кінематограф в Україні буде лише розвиватися як найкраще, і ми дійсно будемо здобувати лише найбільші п'єдестали на світовому кінематографі і ринку, зокрема. Нагадуємо, друзі, що ми спілкувалися з координатором фестивалю «Кінохвилька» Наталією Орищук, а також з співорганізатором Оленою Мудрою. Заходьте на «Кінохвильку», відвідуйте ці події. Мами, тати, бабусі, дідусі, беріть своїх дітей і приводьте їх. Діти, якщо мама з татом каже, що немає часу, то беріть їх за руку і також тягніть до кінохвильки, тому що буде дуже цікаво і вас.